Ми три рази виступали тут в Атласі. І кожен раз ми думаємо, бля, не будемо грати цю пісню, коротше, що тут? Ну, коротше, ми особливо хочемо, щоб вона була. І кожен раз, коли закінчився концерт, нам в соціальних сітях писали, типу, чуваки, блін, а чого ви не зіграли про робота?